Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю усіх, хто з нами. Вишиванка єднає під таким гаслом на театральному майдані молодіжне крило солідарності організувала акцію, приурочену до Дня вишиванки. Як це було, бачили наші журналісти. Від заходу до сходу, від півночі до півдня. Одним із національних символів, який об'єднує українців, є вишита сорочка, вважають представники молодіжної організації блоку Петра Порошенка «Солідарність». Саме тому до Дня вишиванки влаштували для лучан спеціальну акцію. На нашому банері зображені вишиванки різних регіонів. Ми хочемо показати, що єдність українців через вишиванку лежить у різноманітності. Різні вишиванки, але єдина нація, єдина Україна. Мета акції – популяризувати таке свято, як День вишиванки. Спеціально для цього активісти у центрі Луцька встановили банер з географічною картою України, розмальованою вишивками, на фоні якого могли сфотографуватися усі бажаючі. Щоб люди активніше долучалися до нього, щоб люди знали, що є такий символ національний, народний, щоб люди були більш, напевно, свідомі в плані патріотизму, в плані поваги до державних символів. Вишиванка – це генетичний код нашої нації, вважає голова жіночого крила Волинського територіального осередку партії блоку Петра Порошенка «Солідарність» Юлія Гринчук. А 2 роки назад я цю фразу говорила для донецького телебачення, нашого українського донецького телебачення, будучи у Волновасі. І тоді, і зараз День вишиванки святкується у 2-й четвер травня. І, власне, в цей день кожен з нас, хто відчуває себе справжнім українцем і одягає вишиванку. Подібні акції представники молодіжної організації БВП «Солідарність» обіцяють влаштовувати і надалі, аби спонукати лучан одягати вишиту сорочку не лише в День вишиванки. Зоряна Жичук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Депутат Луцької міської ради Микола Яручик підписав меморандум про співпрацю з громадянським рухом «Свідомі». Така співпраця дозволить ефективніше просувати спільні ініціативи, щоб вони давали реальну користь для лучан. За яку ініціативу візьмуться насамперед, знає Зоряна Жильчук. Одне бачення розвитку міста і спільні стратегічні цілі. Депутат Луцької міської ради Микола Яручик підписав меморандум про співпрацю з громадянським рухом «Свідомі». Така співпраця дозволить ефективніше просувати спільні ініціативи, аби вони приносили реальну користь лучанам, а не залишалися тільки на папері, вважає співзасновник громадянського руху «Свідомі» Тарас Шкітер. Це людина, яка завжди знаходить конструктивну позицію з засновником громадянського руху «Свідомі» Андрієм Покровським. Він працює на конструктив в Луцькій міській раді, що неодноразово доказав своєю роботою, а не на захист вузькопрофільних політичних інтересів. Микола Яручик – один з найпрофесійніших і цілеспрямованих депутатів, який вже вкотре доказав не лише виборцям свого округу, а й усім лучанам, що він вміє і готовий працювати на благо цього міста. Ми знайшли точки дотику, ми знайшли можливість співпрацювати разом. Інтереси лучан у міській раді Микола Яручик представляє уже 2-ю каденцію. Каже, що він є господарником і його не цікавить політика як така. Тому вже довгий час спостерігає за роботою громадянського руху «Свідомі». Люди конструктиву, люди мають певні свої погляди, вони спрямовані на розвиток нашого міста в цілому і ваша робота несе певний результат, а результат роботи мені дуже імпонує. Саме тому я прийняв рішення, що певно десь я буду для вас корисний як депутат міської ради, як та людина, яка має доступ до влади, має доступ до багатьох посадовців, а також і ви мені будете корисними, тому що у вас вже є система напрацювання певної роботи, яку ви вже показали. За зручний транспорт для лучан депутат та «Свідомі» започаткували сьогодні і втілення спільного проекту. Основна його мета – налагодити співпрацю між міською радою, перевізниками та громадою і покращити якість перевезень.
Основними завданнями спільного проєкту є громадський контроль за належним станом транспортних засобів, що здійснюють громадське перевезення, якісне обслуговування пасажирів, контроль за цим, лобіювання, встановлення GPS-трекерів, які допоможуть людям дивитися, спостерігати через відповідні мобільні додатки на мобільних телефонах і комп'ютерах, де саме перебуває той чи інший транспортний засіб, встановлення обґрунтованих тарифів. Микола Олександрович сказав, що вчора виконавчий комітет Луцькради збільшив проїзд до 5 гривень. Відповідно, зі збільшенням вартості має відбутись збільшення якості, яку мають надавати перевізники для громадян. Така співпраця, вважають обидві сторони, дозволить спрямувати роботу в конструктивне русло, а заплановані ініціативи у майбутньому реалізовуватимуться на користь і благо лучан. Зоряна Жичук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Суцільне покращення та стрімкий розвиток у всіх сферах життєдіяльності обіцяють селам, агітуючи їх об'єднуватися в громади. Вже понад рік на Волині функціонує Заборельська об'єднана територіальна громада. Чи стали люди жити по-новому після об'єднання, розкажуть наші журналісти. Що доброго відбулось за рік у громади після об'єднання, ми з'ясовували у селі Шепель. Місцева староста Леся Новосад, як і всі посадовці, взялась нахвалювати так звані реформи. Щоправда, про конкретні справи, які реально були зроблені, розповідати не поспішає. Каже, усе в планах. Ми надіємося, що громада наша буде процвітати. Все робиться роками, не так швидко все буде, але я думаю, що буде в нас нормальна громада. На цьому показники роботи закінчились. Залишились лише одні надії та сподівання. Ще минулого року в селі мали облаштувати спортивний майданчик. За словами помічника нардепа Сергія Мартиняка Олександра Пизи, на цю добру справу за сприяння депутата з Державного фонду регіонального розвитку виділили чималі кошти – 300 тисяч гривень. Частину грошей – трохи більше 100 тисяч. Ще на той час сільський бюджет – освоїв. Та незабаром село Шепель приєдналось до Забороля. І з приходом нового голови ОТГ Валерія Боярського справа загальмувала, а грошей і слід пропав. Нині місце, де мали б займатися школярі, чомусь пустує, а поряд лише гора піску та щебеню. Леся Новосад розповідає про зовсім інші гроші в іншому селі, виділені за сприяння Мартиняка. Тут ми хочемо зробити дитячий майданчик в селі Шепель. На це виділялися гроші від за сприяння народного депутата Сергія Мартиняка. Да. Скільки? Яка це була сума? Це була сума 5 тисяч, десь років 5 в селі Охотин. Тішив нинішній голова Заборольської ОТГ Валерій Боярський місцеву громаду і будівництвом дитячого садочка. На проектно-кошторисну документацію лише в цьому році виділено 100 тисяч гривень, а ділянка під дошкільний заклад нині заросла бур'яном. В планах було будівництво чи реконструкція дитячого садочка. Ну, це можливо десь пізніше, тому що не так просто зараз в цьому році, ну, не така спроможніша Заборольської ОТГ, щоб розпочати будівництво дитячого садочка. Леся Степанівна констатує фінансову неспроможність громади у вирішенні проблем, скромно замовчуючи відомий факт, що на автомобіль для голови кошти таки знайшлися. Крім того, аби щось зробити, потрібно намагатись це зробити. Будівництво дитсадка, до прикладу, міг профінансувати Державний фонд регіонального розвитку. Але проєктів до цієї установи щодо дошкільного закладу громада не подавала. Розповідями про далекоглядні плани жителі села Шепель вже ситі по горло. Кажуть, голова Заборольської ОТГ Валерій Боярський обіцяв багато, однак, судячи по справах, вчергово їх обвів навколо пальця. На краще нічого не змінилося? Ні, яке було, таке лишилося. А що обіцяли? Багато що обіцяли, але поки що нічого не виконують. А що саме обіцяли? От які... Дороги поробити, освітлення, їх його немає. Нема. Знаємо, що планували ніби якийсь дитячий майданчик, садочок, щось таке планували зробити? Ну, планували, його теж поки що немає. Ми самі по собі. Сам собі, що зробиш, то й буде. У нас нема такого, щоб конкретно зібралися, щось сказали, щось пояснили, ще що-небудь. Тобто зміна краще? Особа таке, щоб нема, щоб нас щось таке от зараз і зробили. Не сказав, що не буде все зараз робити, бо там десь є нагальніші справи, як в нас. Там дороги нема, там світла нема. Що було, те й сталося. На вашу думку, за час створення об'єднаної громади, вже рік часу пройшло, що змінилося в вашому селі? На краще, на гірше? Ну, ще так не змінилося, що так як було, так і є.
Тож неозброєним оком видно, що в цьому селі децентралізація користі наразі не принесла. А керівництво ОТГ вчинило з людьми за принципом відомої в народі приказки – обіцянка – тетянка, а дурневі – радість. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ. Дбати про власне здоров'я та не лінуватися пройти обстеження на різні недуги, вкотре закликають волинські лікарі до всеукраїнської акції «Стоп меланоми». В центрі Луцька медики розгорнули пересувний кабінет, аби всі бажаючі могли обстежитися та вберегти себе від страшної недуги – раку. На театральному майдані утворилась довжелезна черга лучан. Усі ці люди прийшли показати медикам свої родимки. Кожен хвилюється та сподівається на позитивний вердикт. У нас дитина на лобі така. Новоутворення з'явилося і потрошки росте. Прийшли перевіритися. Тим більше такий шанс, знаєте, безкоштовно і на місці, і в зручному місці. На всякий випадок. Недавно я її знала, що вона в мене з'явилася. От хочу з нею. Остерігаєте з чого? Тобто, що вона у вас є? Вона мене не турбує. Просто хоч хай скаже. Чи вона її дбати, чи хай собі буде. Бачите. Вони вас турбують чи ні? Турбують. А як? От які? Чешуться. Може, у мене вже рак шкіри. Людей оглядає двоє лікарів-дерматологів. Медики кажуть, приємно вражені, що лучани йдуть на консультацію, адже до лікарні, аби просто обстежитися, звичайно, люди приходять дуже рідко. Порівнювати хоча б років 10, то, звичайно, ріст проблемних захворювань шкіри в плані онкології дуже і дуже багато. І серед діток маленьких, і серед дорослих, і серед людей старшого віку. Ми оглядаємо дермоскопом. Це спеціальний такий апарат в збільшеному вигляді, в якому можна констатувати, чи є проблема онкології, чи її немає. Якщо утворення на шкірі вам візуально, як людині, яка має трошки художній склад мислення, і інтелектуальний склад мислення, не подобається, зверніть на неї увагу і зверніться до спеціаліста. Захворювання меланомою залишається однією з найбільш швидко зростаючим типом раку в усьому світі. Відтак медики закликають усіх, хто має родимки чи пігментні плями, якнайшвидше обстежитись, адже зволікання може вартувати вам життя. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ. Вітаю глядачів телеканалу «Сфера» зі святковим днем. І зичу отримувати тільки об'єктивну інформацію. Гарного вечора і до зустрічі в наступному ефірі. Бувайте!